друзі, от з співачкою Камалією трапилась дуже неприємна ситуація. О, так, вона занепокоїла прихильників. Вона занепокоїла прихильників, і в неї дуже погане самопочуття і лихоманка. І вона занепокоїла прихильникам тривожним постом в Інстаграмі. Розповідає про температуру під 40 градусів, біль у горлі, відсутність запахів, смаків. Спочатку думала, що це коронавірус, а лікарі підозрювали в неї флурону. Це стан, коли організм може хапанути водночас і грип, і корону. І називається це флурона. Так, флу. Це флу and корона. Ага. Ну, тобто грип, флу, і, грип корона. І корона. Так, тест на корону виявився негативним, з чим ми вітаємо співачку Камалію. Так, здається, там грип A, так? Типу так, A. Але вона ще зробила тест на грип. До речі, можна зробити такий тест, і виявилося, що у неї саме грип. Грип, і її почали лікувати від грипу. Ми зв'язалися з нею, вона вже трохи краще себе почуває і вже не треба хвилюватися прихильникам, вона скоро вже вийде на сцену. Камалія, дуже якомога скоріше. Дякуємо. Дякуємо. Я сподіваюся, що зараз Камалія нам дякує за такі побажання. А з нами зараз, друзі, на зв'язку один з кращих імунологів країни Федір Лапій. Добрий день, пане Федоре. Наскільки небезпечне таке поєднання вірусів? От скажіть, будь ласка, флурона, грип та ковід водночас? Ми про це почали говорити ще на самому початку пандемії у 2020 році, коли закінчився сезон грипу для північної півкулі, але вже прийшла пандемія COVID-19. Якраз от весною 2020 року в Британії були опубліковані дані, що цілком можлива так звана mixed інфекція, поєднання COVID-19 і грипу, і при цьому є досить невтішні висновки, що ризик смерті зростає в два рази. Тобто, якщо б говорити жартома, що зараза до зарази не чіпляється, то тут, на превеликий жаль, одночасно можна хворіти і COVID-19, і грипом, і кожна по собі ця інфекція небезпечна. Пане Федоре, скажіть, будь ласка, а от чи має флурона якісь конкретні симптоми, щоб люди могли якось ідентифікувати цю хворобу? Ні. В даному випадку якихось конкретних симптомів тут навряд чи можна назвати, виокремити, які би, знаєте, як можна було сказати. От про вітрянці є така висипка, при кору є така висипка. Коли мова йде про COVID-19, мова йде про грип, як окремо, так і в поєднанні, температура є і там може бути, висока температура. Знову ж таки, начебто варіант омікрон характеризується більш легким перебігом, це не означає, що немає тяжких випадків з високою температурою, з ураженням легені, і грип так само може уражати, серйозно уражати легені. От згадайте 2009 рік, пандемію грипу, скільки було хворих з тяжким ураженням легень. Тож в даному випадку я б не орієнтую. Федоро, скажіть, будь ласка, а як ці два види хвороби можуть співіснувати в одному організмі? Вони підсилюють одне одного, а може ослаблюють одне одного? Можемо говорити про те, що вони, як кажуть, додають масло в огонь один одному, і тяжкість перебігу вища. Минулий сезон, 2020-2021 року, ми дійсно не бачили грипу. Чому? Тому що були обмеження на відвідування шкіл, садочків, діти переважно вчилися дистанційно. Справа в тому, що діти, коли контактують між собою в школі, якраз і є тим місточком для поширення вірусу грипу, коли він потрапляє в сім'ю, і ми тоді бачимо багато випадків грипу серед дорослих. Пане Федоре, а які протоколи лікування флурони? Вони не відрізняються. Тобто, якщо мова йде про потребу госпіталізації, коли є людина з обтяженим анамнезом, тобто супутніми тяжкими хворобами, зниженою сатурацією, мені здається, вже за час пандемії люди вивчили, що таке сатурація, як вона вимірюється. Коли менше 92, тоді є потреба для госпіталізації, а далі вже це вирішують лікарі. Звичайно, проти грипу можна використовувати той самий Таміфлю, відомий в Україні міжнародна назва Сальтамівір.
які не ефективні проти COVID-19, але експрес-тести дозволяють досить швидко сказати, це поєднання чи окремо. Пане Федоре, і ось на підсумок уже останнє питання, хочемо запитати вашу думку щодо рішення британського уряду. Та? Там з 27 січня відмовилися від коронавірусних обмежень, зокрема, скасовують вимогу носити маски і ковід-паспорти. От про що це свідчить? Прокоментуйте, будь ласка. Ви знаєте, досить тяжко коментувати рішення британського уряду. Я думаю, що поки що це ні про що не свідчить. Особливо, знаєте, це прилаштовувати до реалій України, бо в Британії на сьогоднішній день за 50, близько 50% вже людей отримали ревакцинацію, і 95 і вище відсотків з групи ризику вакциновані проти COVID-19, і група ризику вакцинована проти грипу. Тож вакцинуйтесь від COVID-19, від грипу, тримайте зброю чисту, а порох сухим, і таким чином до надії будуть додаватися не лише тривога, ну, яка в мене є, але і в тому числі і, в принципі, подолання всіх наших проблем. Федоре, дякуємо вам, все роз'яснили, все стало набагато зрозуміліше, ну і ми знаємо, як захистити себе. З нами на зв'язку був лікар-імунолог Федір Лапій, який розказав про небезпечне поєднання грипу та ковіду.